транспорт спецпризначення. Автовоз. Автовоз. Автоцистерна. Автоцистерна. Швидка допомога. Швидка допомога. Пожежний автомобіль. Пожежний автомобіль. Пожежний катер. Пожежний катер. Поліцейський автомобіль. Пожежний автомобіль. Сміттєвоз. Сміттєвоз. Поліцейський гелікоптер. Поліцейський гелікоптер. Поліцейський мотоцикл. Поліцейський мотоцикл. Евакуатор. Евакуатор. Прибиральний автомобіль. Прибиральний автомобіль. Поливомийний автомобіль. Поливомийний автомобіль. Скотовоз. Скотовоз.
Поштовий автомобіль. Поштовий автомобіль. Аварійна служба. Аварійна служба. Інкасаторський автомобіль. Інкасаторський автомобіль. Снігоприбиральний автомобіль. Снігоприбиральний автомобіль. Евро. Снігоприбиральний поїзд. Снігоприбиральний поїзд. Щоб не пропустити нові відео, підпишись на канал.